Якщо Рада прийме законопроєкт 9124, скільки може тривати військова служба за мобілізацією під час воєнного стану? В Україні воєнний стан та загальна мобілізація тривають з 24 лютого 2022 року. Всі чоловіки від 18 до 60 років можуть бути мобілізовані для захисту України. Розповідаємо, скільки триває воєнна служба та які будуть нові строки за законопроєктом номер 9142. Загальна мобілізація та воєнний стан продовжені в Україні до 20 травня 2023 року. Мобілізації підлягають всі чоловіки, придатні за станом здоров'я від 18 до 60 років, якщо вони не мають права на відстрочку. В Україні строки військової служби встановлені статтею 23 закону про військовий обов'язок та військову службу проте є особливості для мирного часу, особливого та воєнного стану. Законопроєкт номер 9142 за авторства Нікітіної та Зайцева за ініціативи нардепа Гончаренка пропонує встановити обмежені строки військової служби для мобілізованих військових максимум 18 місяців, після чого військові мають право на звільнення або продовження строку служби. Прийняття проекту закону України дозволить зробити на противагу соціально-психологічним проблемам, несправедливості та довгостроковому нищенню ефективності армії через надексплуатацію незначної частини військовозобов'язаних, рівномірний розподіл військового обов'язку між усіма військовозобов'язаними дозволить поширити відчуття держави як справді спільної справи, а також запобігти виникненню окремого прошарку або дискримінованих закріпечених на невизначений час рекрутів або ж у довгостроковій перспективі навпаки арест. Військових пишуть автори у пояснювальній записці. Частиною 7 статті 23 передбачені такі строки служби за призовом і мобілізацією для осіб офіцерського складу, які проходять військову службу за призовом до 18 місяців. Для військовослужбовців, які проходять військову службу за призовом під час мобілізації, на особливий період до закінчення особливого періоду або до оголошення рішення про демобілізацію. Для військовослужбовців, які проходять військову службу за призовом осіб із числа резервістів в особливий період, на строки, визначені рішенням Верховного Головнокомандувача Збройних сил України, законопроєкт 9142 додає четвертий пункт щодо мобілізованих військових під час воєнного стану. Для військовослужбовців, які проходять військову службу за призовом під час мобілізації, з моменту введення воєнного стану до оголошення рішення про демобілізацію, але не більше 18 місяців з моменту призову під час мобілізації, якщо вони не висловили бажання продовжувати військову службу, скільки служити в Україні за законом, військовослужбовці мають різні строки служби у мирний і воєнний час. Зокрема, строки служби, зазначені у статті 23 закону. До 12 місяців особи, які на час призову на строкову військову службу мають ступінь вищої освіти магістра. До 18 місяців солдати і матроси, сержанти і старшини, які проходять строкову військову службу в Збройних силах України та інших військових формуваннях. Контрактники Збройних сил України служать до трьох років рядовими, від трьох до п'яти сержантами і старшинами. Від 24 до 60 місяців громадяни, яким первинне військове звання присвоєно після проходження повного курсу військової підготовки за програмою підготовки офіцерів запасу або в порядку атестування осіб до присвоєння первинних військових звань офіцерського складу запасу. 12 60 місяців інші громадяни. Строк проходження військової служби для строковиків та мобілізованих може бути продовжено за новими контрактами на 6 місяців або на строки, визначені частиною 4 цієї статті. Для військовослужбовців, які проходять військову службу на посадах рядового складу, на 3 роки, для військовослужбовців, які проходять військову службу на посадах сержантського і старшинського складу на строк від 3 до 5 років. Для осіб офіцерського складу, які мають право на пенсію за вислугу років, за їх бажанням, строк проходження військової служби за новим контрактом може бути продовжено на строк від 2 до 10 років, але не більше ніж до досягнення граничного віку перебування на військовій службі. Під час дії особливого періоду для військовослужбовців, за їх бажанням строк проходження військової служби за новим контрактом може бути продовжено на строк від 1 до 10 років, але не більше, ніж до досягнення граничного віку перебування на військовій службі. У разі закінчення особливого періоду або оголошення рішення про демобілізацію дія таких контрактів припиняється достроково.